Внаслідок несприятливих погодних умов 3 лютого у Волинській області знеструмлені 20 населених пунктів. У Державній службі з надзвичайних ситуацій повідомляють, що для відновлення електропостачання населених пунктів залучено бригади Обленерго. У місцевій енергетичній компанії розповіли, що пошкоджено 7 ліній електропередач – 3 у Лукачинському та 4 у Луцькому районах. На 12-ту годину було 15 населених пунктів повністю. Чотиричастково інтенсивно закриваються ці роботи. До 4-ї години ми закриємо все. Там зараз залишилося в Лукачинському районі, це там 6 населених пунктів, 3 лінії. А так остальне там вже дуже близько до завершення. Раніше «Укргідрометцентр» попереджав про погіршення погодних умов. У вихідні на річках басейну Прип'яті продовжуватимуться підйоми рівнів води до півметра, що призведе до подальшого руйнування льодового покриву з можливим різким коливанням рівня водойм. Внаслідок перезволоження в окремих місцях є високою ймовірність сувів ґрунту.